Кріс Виктор. Взяв подивитися в магазині зброї прапорщик. 9x19 калібр, глоховські магазини, в даному випадку це магазин на 17 набоїв, короткий. І доволі специфічна штука, хоча мені не подобається ця труба, а вона ще в неї не складається. Є невеличка цівка алюмінієва, ствол з полум'ягасником. Є варіанти з довшим стволом і імітацією глушника, бо можна сюди сам модератор ставити напівінтегрований, буде маст-хев. Ну, для такого калібру, чесно кажучи, він і так нормально стріляє, так що я не бачу особливого сенсу. Що тут у нас затворна затворка? Тут у нас зводиться затвор, таким чином стає на затворну затримку. Рукоятка складна, складана, вірніше, відтягуємо, затвор зведено, кнопочка, щоб встановити, зняти затворний затримок, важіль, вірніше. Кнопка складання магазину, на жаль, односторонна, і перекинути не можна. Ну, доволі специфічний зразок, чесно кажучи, єдине, чому його так робили, це спеціальний затвор, який працює по певній траєкторії. Тобто він рухається не в бік стрілка, а рухається вниз, якби щоб трошки погасити оцей момент підкидання. Ну, на поціновувача. Доволі, чесно кажучи, важкенька штука. І, не знаю, Міла Явович якось бігала без прикладу, з двома такими бандурами, і я не знаю, як вона з двома справлялася. Навіть от, тримати його в руках довго, ну, фактично неможливо. Не буду зараз розбирати, тут він всього на декількох пінах розбирається, знімається верхня частина, а ця частина з затвором. Але сенсу не бачу. Якщо вам буде цікаво, випишіть коментарі, то спробуємо подивитися. А якщо дуже багато буде бажаючих, то може попросимо і постріляти. Ну, побачимо. Все, підписуйтесь, діліться, ну і пишіть коментарі свої. Буває.